Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні о 10-й годині в Теребовлі відбудеться перше судове засідання в справі про вбивство 18-річної Діани Муринки села Воля Теребовлянського району. Дівчину вбили 14 вересня 2019 року. Близько 1-ї години ночі їй нанесли 10 ножових поранень. Про це повідомила старша слідча криміналістка Ольга Романів. Від отриманих травм дівчина померла дорогою до лікарні. 34-річному Володимиру Зазулі, якого підозрюють у вбивстві, 16 вересня минулого року обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. За словами Ольги Романів, він у вбивстві зізнався. Його можуть ув'язнити від 7 до 15 років за умисне вбивство. Одна з версій, яку розглядає слідчі, ревнощі. До 15 березня в обласному краєзнавчому музеї діятиме вистава «Ляльки. Творчий круїзд» Ольги Онц. В колекції Ольги понад 200 ляльок, які вона зібрала за 3 роки. Бачила виставку Ірина Терлюк. У колекції, каже Ольга Гонц, ляльки з України, Білорусі, Росії, Сполучених Штатів Америки, Італії, Німеччини, Франції, Швеції. Це скандинавські ляльки, вони були привезені мені моїм сином із Швеції, із Стокгольма. Історія цих ляльок яка? Колись син поїхав в свій час трошечки 2 рубля заробляти за кордоном, і він виселяв старих пенсіонерів в будинок престарілих. І ці всі речі, які там лишалися, в нього просто рука не піднімалася для того, щоб викинути. Таким чином до мене попали ці скандинавські ляльки. Ольга Онц каже, в її колекції ляльки подаровані і куплені. Жінка купує їх в магазинах, на ринках, де продають вживані речі, а також в інтернет-магазинах. Там вона придбала ляльку «Мадам Олександра». В Америці це настільки поважний бренд поважних ляльок «Мадам Олександра». У мене в колекції іде лялька, яка з 77-го року, вона першим номером. Незадовго до початку виставки я знайшла отаку ляльку «Мадам Олександра», вона попалась мені. Може, жінка сама не знає, як по інтернету, що вона мені продала, тобто я її купила за доступною ціною. «Мадам Олександра», її батько, історія цієї жінки, цієї людини, ще на початках 19-го століття мав свою майстерню по ремонту порцелянових ляльок. І сама мадам Олександра, вона гралася цими ляльками, які давали батькові реставровувати. Подальшому жінка виросла і зробила свою фірму «Мадам Олександра». На одній із локацій виставки – сторінки минулого – українські ляльки. Мені ці 2 ляльки попали в колишньому, вони мені так подобалися. Десь я заходила до своїх колег додому. У них були ці ляльки, вони мені так подобалися. Зараз я їх в Тернополі купила на нашій блошинці. Оця експозиція називається «Закоханий свинопас». Ляльки, які у ній – це персонажі із казки Ганса Крістіана Андерсена «Свинопас». Близько 15 ляльок Ольги Гонц відреставрувала її подруга, майстриня, лялькарка, реставраторка Олександра Ціник. Віки наклеїла, личку трошки поправила, рум'янець навела. Це все запікається спеціальними красками. Сорочечку пошила, штанішки були його. І от вони реставровані, такі гарні, цікаві. На виставку прийшов тернополянин Назар Шамро. Я похожий по дереву, вони ще його не стали виставити. Я просто тільки побачив вивіску, що буде виставка. І тримав цю ляльку, напевно, для тої людини. Я був в Польщі. Попала така лялька, Василинка вона називається. Привезена була вона з Англії, попала в Польщу. З Польщі попали руки, а з наших рук ми подарили вже пані для того, щоб була українських. Чим більша кількість, тому що їх дуже тяжко знайти. Ольга Гонц каже, виставка діятиме до 15 березня. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.